мы сюда ехали, наверное, раз 6 мне смс пришло, что ракетная опасность. Знаете, как бы страшно, когда у тебя летают над головой все время и вертолеты, и все. Была возможность уехать. І сьогодні кілька разів вже доповідав головком Сирський щодо фронту та наших дій і витисканню війни на територію агресора. Дякую кожному нашому підрозділу Сил оборони, які це забезпечують. Україна доводить, що дійсно вміє повертати справедливість та гарантує саме такий тиск, який потрібен, тиск на агресора.